пам'ять засновниці жіночого благодійного руху в Одесі увінчили в Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Портрети подружжя Воронцових Єлизавети Ксаверівни та її чоловіка Михайла Семеновича були встановлені в нижньому храмі над місцем поховання родини. Ініціатива вшанування активних діячів міста належить громадській організації Асоціація жінок України «Дія», яка 28 листопада відзначає рік зі дня свого заснування. Цей проект став одним з кроків привертання уваги до гендерної рівності в Україні та увечнення визначних жінок, які сприяли становленню суспільства. Цели нашей организации – это не только как бы, там, портрет, нужно мемориальные доски повесить там, где жила, там, где делала школы, больницы, а вообще, в принципе, эта женщина достойна памятника. И мы будем, ну, нашей организации делать все, чтобы памятник в Одессе Елизавете Ксаверине Воронцовой, женщине, которая родилась в Белой церкви, которая прожила в Одессе, которая меценатка и благотворительница, памятник, ну, удостоить ее чести и память.